Це відео з нагрудних камер патрульних, зняте 26 грудня 2022 року. Тоді близько 22-ї на проспекті Миру у Чернігові патрульні зупинили «Шкода Октавія», за кермом якого перебував 38-річний директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОДА Андрій Шемець. Того вечора водій Шемець відмовився від проходження тесту на алкогольне сп'яніння патрульними. Його доставили до психоневрологічної лікарні для проходження експертизи. На відео, яке розглянули у суді, видно, що Андрій Шемець зміг пройти тест на пристрої Драгер з 8-го разу. Полторашка, 1,49, каже. Лікар підтвердив алкогольне сп'яніння Андрія Шемця. Сам чиновник стверджує, що не вживав алкоголь. Поліцейські склали адмінпротокол, справу передали до суду. Її розглядали 4 місяці, бо, за словами судді Деснянського суду Миколи Кузюри, відповідач Андрій Шемець під час всіх визначених засідань клопотав про їх перенесення. Особисто був присутнім на одному. На сьогоднішньому засіданні Шемця також не було. Це вже 5-те засідання, 4 з них він також просив відкласти по причині. Останнє засідання, яке відбулося у нас 22.03, Шемець заявив, що він бажає адвоката. Але на даний день у нас інформації про адвоката немає, адвокат з матеріалами справи не знайомився. Суд чергове клопотання визнає як ухилення від явки до суду. Суддя виніс рішення без нього. Шемця Андрія Миколаївича визнати винним вчинення адміністративного правопорушення, накласти на нього адміністративне стягнення, виді штрафу в розмірі 1 000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 17 000 гривень, з позбавленням права керування транспортним засобом на строк 1 рік. Сам Андрій Шемець в телефонному коментарі Суспільному сказав, що з рішенням не погоджується і подаватиме апеляцію. Я буду оскаржувати, я отримую його належним чином, я буду оскаржувати і те, що не розглянули моє клопотання, і те, що суд розглядав справу без моєї участі. Андрія Шемця вже не вперше зупиняють поліцейські за підозрою кермування авто на підпитку. У реєстрі судових рішень за 2015 рік є 2 подібних рішення. Тоді справа Шемця не розглядалася, бо обидва протоколи були складені з порушенням законодавства. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.